Ну, по-перше, ліногравюра – це гравюра на лінолеумі. Тобто матеріал, з якого зроблена матриця – це лінолеум. Я використовую, наприклад, старий радянських часів ще лінолеум. Він такий не дуже. Та в цій роботі я вибрала, що буду робити її точкою для того, щоб якби дуже, скажімо, м'яко зображення виходило з чорного навкруги. І, ну, скрупульозна робота, але така, що відповідає, в принципі, моєму темпераменту. Я, ну, здатна, скажімо, на таку довгу, монотонну роботу. І поспішати не потрібно, тому що, ну, краще кілька разів подумати, перш ніж робити, тому що якщо я щось зроблю не так, і, скажімо, занадто виберу якийсь шматок, і він буде дуже білим, я вже нічого не зможу повернути. Тому, скажімо, робота маленька, але це вже третій тиждень. 24-го зранку, ну, це було складно в це повірити, але вже всі зрозуміли, що війна почалась. Страшно залишатися у великому місті. Ми швидко зібрались вранці 25-го і поїхали до села, але ця тривога, котра в тобі живе, вона потребує якогось виходу. І під час евакуації ми пробули там 2 місяці. Я встигла зробити 5 робіт, і 6-ту я зробила про моє повернення додому. Зараз покажу роботи, які були надруковані землею. Так це виглядає. По-іншому, звісно. Я розводжу ґрунт водою звичайною, наношу за допомогою пензлика і притискаю папір. І так як нічого, в принципі, у мене під рукою не було, щоб можна було друкувати. Я друкувала звичайним способом, ложкою. Перетискала з іншого боку. А так виглядають роботи, надруковані звичайною фарбою, у звичайний спосіб, так як друкується, в принципі, ксилографія. Ця робота називається «Прирва». Це робота про нашу землю. Вона з'явилась, це була перша робота «Вікно надії», а це друга робота. Про те, що ми стоїмо на своїй землі. Тому
маємо силу і відвагу боротися, тому що ми не прийшли забирати щось чуже. Ми тут живемо, ми народились, ми обробляємо цю землю. І, звісно, що ми боремось за нашу свободу. Для мене, чесно скажу, вони теж, ну, дуже особливі. Я ніколи взагалі не думала, що зможу висловлюватись такою простою візуальною мовою. Але сумно, що є такий привід, ну, і що це відбувається. Але це творчо цікавий досвід створення саме. Це насправді ілюстрація до вірша британського мистецтвознавця Річарда Нойза. Поезія, яка була написана під впливом цих трагічних обставин, називається «For Another War». І я десь 2 місяці тому прочитала цю поезію і почала думати, що б я хотіла зробити. Насправді це мій автопортрет, але, скажімо, для цієї роботи це не має ніякого значення, тому що, в принципі, це про емоційний стан, скажімо, такого часу. Видно, як змінюється зображення по відбитках. Бо для мене видно завжди. А цікаво, як от сторонній людині. Ну, ще трошечки залишилось. Надрукую ще один. Може, по ньому помалюю чимось білим. Я обожнюю папір в різних його проявах, різної фактури, текстури. Подивимось, що вийшло. Ну, не зіпсувала. Це вже добре. Тому що завжди є шанс.
дзеркальне відображення. Ну, як і в літографії. Добре повернутись до звичайних справ. Я обожнюю графіку. Вважаю себе щасливою людиною, бо займаюся тим, що по-справжньому люблю.